Коли була я ще зеленим, маленьким паростком в землі, то сподівалася, що до мене промовить Бог, як до Іллі. Мабуть, застане десь на розі пророцтво, грім і дощ і ляск, або як Савлові в дорозі, коли він їхав у Дамаск. Я шукала добистями свій кущ вогняний на горі, з якого, як Мойсею прямо, Всевишній скаже і мені. А він промовив на світанні цитатою до Филип'ян і просто дав мені бажання його прославити життям. Те прагнення – дарунок Бога, а далі що? Лише туман. І тут прийшов на допомогу простий прийом – писати план, шукати рішення проблеми, навести поступово лад, бо все зав'язано в системи. Є причина і результат. Якщо на успіх є надія, то допоможе досягти спланована в молитві дія і навики по вірі йти. Бо ж прокидаюся уранці, мільйон бажань мені, і от вони йдуть в шалені танці. Який би з'їсти бутерброд, і чи узяти парасолю, таку сорочку, чи оту, по телевізорі говорять про чиюсь долю непросту, і раптом промайнула думка про місію, духовний ріст. Мій розум, як жіноча сука, де хто зна що, і все навскіз. Слова лежать на рівні коду, в асоціації глибині. І цінності, і бутерброди в одній гуляють площині. Даруйте, логіка і стрункість пішли з нейронних ланцюжків. Важливе впало за лаштунки, згубилося між голосів. Не спроєктую день сьогодні, добу змарную, кину в спам. Тоді утвориться безодня. Поставлю міст, збудую план між тим, що хочу, і тим, що маю, і цим зруйную дисонанс. Бо я вторинне відкидаю на цілі, вивільнивши час. Якщо ти про здоров'я мрієш, йди в спорт, на раціон вважай. Як думка про фінанси зріє, багато жертвуй, заробляй. Політик? Україну любиш? То мий всі ноги і служи. Аж сам здивуєшся, заслужиш в людей пошани і ваги. Маршрути всім потрібно знати. Приміром, час до 2 годин із Теребовлі у Карпати, а ти звернув у Рогатин. Таке з людьми стається часто, по колу ходять цілий вік. Бажання справді нас прекрасні, та кроки зовсім в інший бік. Існує приклад бездоганний. 7 днів Господь життя творив. Ми ж прагнемо легкого стану непередбачуваних див. І задум сказаний Ісаї, давно пророчі книги ліг, було відомо те принаймні, що хтось візьме на себе гріх. Змінила все глибока рема. Я в слові бачу відкриття. Погляньте, сонячна система спланована, все до пуття. А що було б, якби зірвався і рух планет зійшов з орбіт? То кожен з нас би побоявся дітей народжувати в світ. Ви уявіть собі картину. На горизонті десь вулкан, із гирла йде багато диму, смола розпечена, а там внизу розкладене багаття, аборигени без штанів почали дико танцювати смертельний танець для богів. І вірять, точно допоможе
в сейсмічній зоні їх тотем, бо хтось ділами розтривожив гору, що дихає вогнем. Тупі і босі за хвилини тікати будуть навмання, бо географію не вчили, і прийде смерть від незнання. Вони ж подумали, що лава – то кара, хочуть так боги. Те невідоме міфом стало, що пояснити не змогли. Не кожен сам себе спитає, а може я не роблю сам щось необхідне, а скидає на Господа або вулкан. Людині вийти з джунглів, тундри, в Писанні є слова круті і вибір – купувати мудрість або прожити в темноті. Я вірю, так, існує доля і може провернути трюк, та все-таки у нас є воля. Проблеми – діло наших рук. У тих тубільцях чи в будь-кому багато бачу і свого. Коли було щось невідоме, казала, хоче Бог цього, загублена періодично то в ігриках, то між іксів. Коли ж провітриться античність із неоновлених мозгів? Це міфи грецького народу, де люди – немічні ляльки. Живий Господь нам дав свободу із благодатної руки. Якщо студент не здав екзамен, то він його перездає. А що трапляється із нами? Ми кажемо, то не моє. Мабуть, на це не Божа воля, бо стало важче у 100 крат. Сплануй свою успішну долю і викресли двійний стандарт. Я різне можу спланувати. Скорити фінішну пряму, такі стосунки збудувати, що не під сили будь-кому. Я можу стати вірним другом, що душу вам розвеселить. Поетом, вчителем, хірургом Господь мене благословить. Потрібно організувати на цих підйомах кожен крок. Молитись, вчитися багато, ціну сплативши за урок. Освіту здобувати в праці і вість триматиме міцна. Бо в сліпоті імпровізації людина темна і страшна. Ніким не визнана – це мука. І ловить суєту, як міль. Бо завжди в хаотичних рухах відсутня благородна ціль. І кожен дім, як нам відомо, бере початок з олівця. А ми плануємо свідомо етапи нашого життя. Якщо фундамент не залитий, не буде хати, в тому й суть. Ти змушений в куточку жити і спати там, де покладуть. Якщо від креслень відмовлятись і дах відсутній не біда, тоді навіщо дивувати, що зверху капає вода? Пиши, життя клади в абзаци. Міркуй уважно, що за чим. Як будеш з часом досягати близьких, далеких перспектив. Режими дня і плани року. Черпай ідеї звідусіль. Виконуй кожен пункт, допоки не досягнеш велику ціль. Незрозумілого чимало. Ніхто спочатку не експерт. І похибки у всіх бували. Кидало кожного в кювет. І по дорозі буде різне. Та знай, куди тягнути плуг, опанувавши механізм і коліщаток кожен рух. Малюю дні своїм графітом. Дивлюсь на стержень в олівці. Ти дав мені шматочок світу. У нього вічність на кінці. Планую передати людям прийоми росту, твій вогонь. Нехай їх слово це розбудить. Якщо потрібно, то либонь візьми, як скальпель мої вірші, із середини доторкнись. Бо я
зробити хочу більше і з тим полинути колись. Життя, мов, аркуші гортаю, олівчиком пишу в рядках, та я всім серцем пам'ятаю, що гумка у твоїх руках. Стирай і знову пиши мною, не називаючи імен. Покаявся перед тобою, неграмотний аборигент.